такі молоді, а в них вже стільки зла. Я відчуваю, як вони спалюють своє життя, марно вбиваючи себе щодня. А може, ми не праві? Може, людям судилося померти, а демони лише виконавці цього? Важко зрозуміти теперішнє покоління. Жадібність. Жадібність не робить їм честі. Але є інші люди, які вміють любити, творити добро. Навіть життя однієї такої людини варте всього людства. Ти зможеш перемогти Рідника. Чого варті твої останні дні, якщо Рідник і все зло буде на волі?